5 квітня у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» відбувся районний етап змагань проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Нагадаємо, це змагання серед учнів закладів загальносередньої освіти з 5 видів спорту – волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування, черлідінг. На офіційному відкритті учасників змагань привітали заступник начальника Коростенської районної військової адміністрації Володимир Сивко та народний депутат України Володимир Арешонков. Єднатися всією країною, починаючи від самих менших наших громадян до дорослих, єднатися заради єдиної мети – перемоги і міцної, потужної держави Україна. А вона в тому числі може такою бути через згуртування фізичної активності кожного громадянина. Тому ми, безперечно, підтримуємо такі змагання. Сьогодні Коростенський район вже на фінальному такому етапі, але подивитись на емоції, на бажання наших молодих хлопчиків, дівчат, змагатись, бути сильними, бути кращими – це все заслуговує на величезну повагу. В тому числі велика подяка їх тренерам, викладачам, керівникам навчальних закладів, всій системі освіти. Військово-цивільна адміністрація, безперечно, виступила надзвичайно потужно організатором. Ми долучились, тому що потрібно відзначити дітей, кубки, медалі, дипломи. Це все має бути як елементи цих змагань. Тому мені надзвичайно приємно, що я теж є учасником цих змагань, красивих, потужних, заради майбутнього нашої держави. Слава Україні! В районному етапі брали участь півфіналісти змагань з футзалу Коростенського міського ліцею номер 2, Бігунського ліцею Словечанської сільської ради, Біотехнологічного ліцею Радовель Олевської міської ради та Овруцького ліцею номер 1. Також представили учасників змагань з черлідінгу. До районного етапу увійшли Зубковицький ліцей Олевської міської ради, Коростенський міський ліцей номер 2, Лісівчинівський ліцей Шомерської сільської ради, Малинський ліцей номер 3, Овруцький ліцей номер 1, Червоно Володська гімназія Лугинської селищної ради та Чуповицький ліцей. Після районного етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги пройде обласний, ну а влітку планують завершальний всеукраїнський етап.